Здравствуйте. Так, сегодня будем играть Battle Buy. Это такая игрушка на 5 на 5. Вот я хочу мой арсенал. Что надо купить? Ой, задание выполнить. Так, без пыла над каремаем на выпадах тут на шо. Сейчас я добавлю. Все. Так. Вот еще есть на проробку. Что он не годы, зачем он мне не надо? Ну что, давайте в бой. Ну что, пацаны, панали нафиг. Долбаный урод. Тика це без матюків сказав. Ждам, пока нас неприємності появляться. Ждем. Так, все, минус мы. Если реально минус мы. Минус мы. Можно и не минус, может и минус, кто его знает. Так, ладно. Вы знаете, друзья, я писал под последним видеороликом, там, где Артем Шулер, а не оцей аккаунт. Ну, не оцей, цей, не оцей канал, а там, где цей. Там, де, типа, Лего я снимав, поняли? І там я під останнім роликом писав, типа, що це зміниться в следующем году. Помните? Я надіюсь. Так, пацани там рвуться прям в бой, рвуться. Давай, добивай. Добийте ви його. Щоб не мучився. Так, тут пекло. Тут пекло твориться. Та ну блін, якош. Оце цього треба добивати, цього треба добити. Мене цей говнюк бісе. О, хто це по мені, так шмальо! Та ну блін, ідіть ви нахрен, блін, з своїми цими. Ми хтось поможе чи ні? Та с... Ой, ну мені ніхто не хоче допомагати. Піпець. Триндец. Чи не знаю, чи то я такий, чи то вони, чи вони такі. Я не знаю. Кстати, а що це пушка, кстати, така інтересна? Я таку ще пушку не пробував. І не грав даже. Епічний. Ну, кажу ж, пораження, так і думаю, що з пораження буде. Ніфіга, скільки там цих я повиконував. Обичний. Ну, скільки там вже? Ще йде. Друзі, як ви думаєте, записати мені оцю ігру, оцю? Напишіть її в коментарях. Це просто інтересно. Також можете підписатися на мого друга Богдана Орєсін. Сін через І пишеться наше. Я буду тут стати, буду вижидати.
Хотя не, вони тут аж поїдять. Давай. Вогонь, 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 вогонь. Не попав. Попав. Уля-ля. А мне посрать. Блин, не попав. Все добью. Хай добивають. А, блін. На. Блін, там ці фігні стоять. На мінус. Мінус. А, он, да, ще последній. Чого ти стоїш? Чого ти стоїш? Скажи мені, пожалуйста, пацаньон. Пацаньонок, зачем ти, чого ти стоїш? Можна. Пацану, іди. Ну, іди, жить будеш. Ти сам свою долю вибрав. Тому же помагайте, блін, ви. Ой, я тащу вообще. Я тащу вообще. Ну, перше, що я рекламу подивлюсь. Ну, це коротенька реклама, так що не переживайте. Так що не переживайте. Щас, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бум. Все, давайте играть дальше. Є, перша победа, є, це зашибись за цей весь день. Господи, чого я... Ну, от можна такий вопрос задати. Чого я не знімав на планшеті? Тому що там якась була фігня, що я не міг знімати. А тут, як бачите, я можу знімати. На смартфоні. Redmi 8, да? Та хорошо. Оце я оброблю, то що воно мені не треба зараз. Поки що зараз воно мені не треба. Хорошо, спасибо, спасибо. Я ж собі... Ні, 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 давайте оцю обновимо. Повищим, повищим на скільки там цих. То давайте купимо оці, купимо. Ці і оці. О, зараз попрокачуємо. Зараз попрокачуємо. А, блін, а. Ніфіга, як він стільки фунту жре, блін. Спасибо. Ну, це ж на обоє. Так, зараз я наушники поправлю, тому що я в наушниках знімаю. Ну, все можна поснимать. Если что, я монтажом еще не занимаюсь, потому что я не умею. Не умею. Корея. Китаюхи. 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 Китаюсик. Китаюсик. Никто не хочет меня підтримати. Эх вы, мы сейчас програємо. А вдруг реально сейчас мы програем? Блин, я не знаю, как его запомнить. Вот это дальний, он дальнейший, он дальше стреляет. Вижу, вижу, вижу. Чи попав, чи не попав, я не знаю. Сейчас я буду сейчас молять. Фух.
Ой, блин, сильно размалю. А там один АФКша. Тикать же. Фух. Тихо. Слышь, ты на нашу территорию залез, ты? Что вообще? Ты давай, який він наглий. Все, мінус він. Ой-ой-ой-ой. Його братки йдуть. Треба оцього ой, убить. Лікаря. І оцього теж. Дебіл, що ти лізеш? Та все мені зараз я буду. Я вам відповідаю. А я не достану туди, він не долетить. Він не долетить, он не долетить, он не долетить. Зараз мінус я буду. Оце лікар мене бісить вже, він достав, він по мені шмаляє. Зараза. Нічого себе в нього. Епічний чи як? Ну ще й пулемет рідкий. Зараз він його не доб'є, він щось мені каже, що його не доб'є. Ну, молодець. Тут тебе все одно це не спасе. Каче, все, він здох. Постав йому пам'ятник. Він був гордим. Да, ми тільки двох убили. Зошибісь. Так, ладно, давай зараз прокачаємо. Ось. У нас така пушка? Да, моя така. Оце треба прокачати, що? Того, що. То, що треба. Скись там ще. Ось 16.00, зараз настане. Так, спасибо вам, ребят, за просмотр, всем спасибо за то, что поставили мужа лайк, подписался, всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.